принцеса Люсі Поль. Ухи вередлива була ця принцеса, а ще любила смачненько поїсти. Кожнісінькими днями дивилася в дзеркало і сподівалася, що її краса не стухла, а ще більше розцвіла. Одним днем принцеса Мелісандра проходила палацовим коридором та й почула такий запах. Не втрималася принцеса та й побігла на кухню. «Що ви тут готуєте?» – запитала принцеса Мелісандра. «Що ми тут готуємо?» «Блинці! Я щойно винайшла новий рецепт. Потрібно викласти гарне тісто, збити його та й поставити на сонці блинці. Так спечуться вони. Але тісто ще не готове, потрібно, щоб ти перенесла води». «Води? Ви що, хочете, щоб я пішла до річки? Даже й не мрійте! А якщо впаду у воду? Плавати я не вмію», – сказала Мелісандра. «Ох, і набридла матусі ця вереда». «То тримайся за осоку», – відповіла мама. «Осока така колюча, рученьки поріжу». «Тодінь свої рукавички, ти ж їх так любиш, що не знімаєш. А якщо вони порвуться, треба ж мені таке». «До зашиєш. А я того не вмію». Тим самим коридором проходила кухарчина донька та й почула цю балакиню. Прибігла до кухні та й сказала: «Я не боюся води, покладайтеся на мене». «Я теж не боюся», – вигукнула Мелісандра. «А якщо щось станеться, треба ж мені таке. Не хочу піти до річки». Хачина донька швиденько принесла водички. Блинці спеклися. Вигукнула Мелісандра та й сказала: «Дай мені, матусю, ось такий кругленький блинчик, щоб був такий солодкий, як мед». «Дитино моя, ти ж попечешся». «То що, я в рукавичках?» «Дитино моя, ти ж їх замурзаєш». «То що, я їх випру та й повішу сушитися на сонці». «На сонці? Ти що? Вони зблякнуть. А таким красивим та витонченим принцесам, як ти, не потрібно носити замурзаних та гарних рукавичок. Залишився лише один блинчик, та я його з'їв, хотіла тобі віддати». Ох, я зізлилася Мелісандра, аж позеленіла від злості. Та й сказала: «Блинці – це погані ласощі, а від них і плечі круглішають, і стегна гладкішають». Та й побігла Мелісандра до своєї кімнати. Каже, що вона була зла цього дня, плакала. Вона впала в струмок, в який полюбляють купатися юні ласунки.